На зв'язку з нами є воєнний психолог Андрій Козінчук, з яким хочу поговорити про те, а як же нам тамувати біль і як рухатися далі з цією травмою. Андрію, чи чуєш ти мене? Прекрасно чую і бачу тебе, і радий тебе бачити, бо прекрасно, що ти є. Ти один із небагатьох, на ефірах з ким я не хочу матюкатися вже сильно. Дякую. Андрію, вдячний і також дуже радий бачити тебе. Тим не менш, у нас така печальна насправді тема зустрічі. Я думаю, їх радісних є не так вже й багато за останній час. І питання вступне у мене доволі просте, і це те, що були ці тисячами, мільйонам українців, і мені особисто, як взагалі пережити катастрофу і як жити після того, що ми побачили в Бучі, Ірпіні, Гостомелі, як жити після того, як ми побачили фактично свідчення про те, що наш народ системно знищують? Буде дуже тупо, аби їхні смерті були намарне. Оце найважливіше, що найбільший страх військового – це те, що все буде намарно. І от нам дуже важливо усвідомити, що після таких втрат, після того, щоб ми пережили, нам дуже важливо переосмислити, що взагалі відбувається, до чого ми йдемо. Процес горювання – це процес, який має дуже чіткий результат. Вихід із горювання якимись діями. Тобто те, що мені сумно, те, що мені болить, воно має закінчитись якоюсь діяльністю на різних щаблях, в тому числі і культурному. Тобто це не має бути від того, що хочеться плакати. Те, що всередині болить, воно має прийти у цей процес, і в процесі оцього болю і туги має наштовхнути мене, тебе, до того, що ми маємо щось зробити. Конкретно то, що в тебе виходить найкраще. Андрію, а що робити тим? От я просто зустрічав вже багато таких тез, що просто опускаються руки і все втрачає свій сенс. І, ну, мені здається, мені це відчувається як суголосна і природна реакція, зважаючи на те, що нам довелося побачити в звільнених селах та містах Київщини. Що робити, коли все видається марним? У мене здається, ти мене чуєш, так? Так, так, чую. Повторити питання мені? Я почув питання. От диви, оцей момент, коли здається, що все втрачає сенс, він називається nobody's land, нічия земля. Тобто це, ну, момент якогось спустошення. От воно, от його, отут треба побути, от з цим. Це так, ну, здається, ну, невдячно, що, ну як це, типу, от переживати. Саме так, от треба от побути з тим, подивитися, а що є? Що от у мене є? І плюс люди, які від нас пішли, особливо яких ми ототожнюємо, було дуже багато чогось хорошого. От, і от на цьому дуже важливо сфокусуватися. Оцей тут нема ніякої пігулки чи якоїсь там вправи, там, що от клац і тобі добре. Бо якраз тобі зле. Але у цей момент, ну, якщо все на сході, то це так, знаєш, ніби внизу. От дуже важливо його пережити і далі поступово йти наверх. Тому що момент горювання – момент усвідомлення свого буття, свого єства. І от після цього моменту усвідомлення нам треба бути назад. І є такий дуже маленький аспект. От якщо ми побудемо от зараз, подумаємо, ті люди, яких ми знаємо, які загинули, вмерли, яких немає, якби у нас була можливість би з ними спілкуватися, чи хотіли би вони, аби ми от в цій тузі були постійно? І я даю 100%, що ні, що нам треба переходити на наступний рівень. Єдиний момент, єдине таке прохання, що якщо вам погано, дуже складно, будь ласка, не лишайтеся одні, скупа, і ми от з цими проблемами можемо бути разом, навіть помовчати. Я зараз не про психотерапевтів. Я зараз про тих людей, які можуть вас зрозуміти, бо вони пережили такий досвід. І от в цьому ми зможемо піднятися і йти поступово далі. Тому що оцей процес, ну, від отрицання і до прийняття, має, ну, все одно психіка так буде працювати. Довіряйте собі,
що ми зможемо йти далі. Ми не зможемо, ну ніколи не буде таке, як раніше. Але ми зможемо стати функціональними, має прийти час. Андрію, от зараз, я думаю, багатьох, особливо в такі моменти, посилюється провина вцілілого, про яку вже багато було сказано, тобто провина тих людей, які знаходяться у більш безпечних місцях або не беруть напряму участь у бойових діях. І фактично, ну, тут, здається, перше бажання, перша реакція – це дати відсіч ворогу саме фізичну. От людям, які не є частиною Збройних сил України, територіальної оборони, як поратися з тією провиною вцілілого зараз, особливо ну, в час фактично задокументованої катастрофи? Провина вцілілого – та людина, яка якраз не визнає своєї ролі у війні. Між війна – це багатокомплексна така, такий захід, де ті, хто стріляють, це десь 10%, а 90% сприяють тим людям, які стріляють. От тут дуже важливо визначитись. Визначіться, будь ласка, люди, який ви солдат, що саме ви робите. І коли у вас буде роль, це може бути волонтерство, або просто ви в бізнесі, ви заробляєте гроші, передаєте на армію, або просто платите податки. Тобто ви тратите ці гроші, і податки йдуть на армію. Усвідомте цю роль. Як тільки ви усвідомите, що ви займаєте цю нішу у війні, навіть якщо ви просто, не знаю, десь в Швеції раз в тиждень виходите з плакатиком, ну там, на якусь акцію. Це ваша роль і зробіть її прекрасно. Я завжди наголошую, ну, наприклад, журналістам, що у вас є своя роль, свій калібр, своя зброя, і ви навалюєте по повній. От якщо от ти усвідомиш, що оце є, те, що я роблю, і прив'язуємо це до війни, це означає, що в тебе не буде ніякої вини вижившого. Тому що, ну, оця вина вижившого, тобто, що, ой, я там не служу, воно не дає сили, ну, воно нас то сприймає. Я проти того, щоб якраз всі йшли служити. Ми будемо заважати один одного, плюс є частина людей, які просто роблять свою роботу набагато краще, ніж стріляють чи копають окоп. Робіть свою роботу офігезно. Навіть якщо ви там айтішник, дизайнер, от, чи ви ну, клінінг-мастер, тобто прибиральниця. От, і все буде нормально. Тому відходьте від вини вижившого діяльністю своєю. Просто своєю. У мене дуже багато психологів кажуть, я хочу стати військовим психологом. А який ти психолог? Я дитячий психолог. Господи, працюй з дітками, працюй з дітками. Я не вмію працювати з дітками. У мене вон лапки. А з військовими я красавчик. От, і давайте не будемо змінювати ролі. Представляєш, якби ми з тобою ролями помінялися? Я би не впорався з твоєю роботою точно. А ти би взяв і... Повір, я... Ти розумний дядько. От я б стою, розумієш? Оці заміни ролей, вони взагалі... Ну, це неправильно. Давайте офігезно робити от нашу роботу, і ми побачимо, що вау, як круто буде. От, війна – це не лише стріляти. Війна – це перш за все вижити, на відміну від обізян дірявих. От, і як ми тільки от зможемо вижити, ми навчимося от класно жити. І знову твої передачі будуть популярніші, ніж новини, які зараз є. Андрію, на сам кінець такого твого натхненного заклику, власне, для цього і ведемо цю розмову, бо я хотів, аби твоя енергія і твоя віра в життя адресувалася нашим глядачам. От ми розуміємо вже, що ні завтра, ні післязавтра ця війна, на жаль, не закінчиться. Як підготувати себе до бігу на довгу дистанцію, коли світ навколо часом може видаватися просто нестерпним? Тут взагалі все дуже просто. Дивіться, війна – це таке приложення до вашого життя. От, навіть ну, за час війни вам, ну, нам всім треба робити якісь речі, які ми звикли робити в мирному житті. Чистити зуби, заправляти ліжко, робити собі чай, читати книжку. Час від часу перебігаючи у підвал, от, або зазираючи до своїх, як там справи. От, просто тепер там замість флитвайта ми перед, ну, там, донатимо на фонд або в якийсь підрозділ гроші. Тобто дивіться, основа життя, ну, як нам до цього позиція? Нам треба усвідомити, яка тепер повсякденна рутина мого життя.
От, повірте, психіка нас адаптує елементарно до цього. Просто його треба прийняти. І якщо у вас ніяк прийняття не йде, тоді вам варто все-таки евакуюватися в якесь більш безпечне місце. Перепрошую, я палю. Дивіться, рутина має стати такою, до якої ви звикнете і отримаєте від цього задоволення. Але включіть в ту рутину трохи щось з минулого життя. Наприклад, дивитися якісь якісні класні фільми, от, або читати якісь книжки. Навіть за час війни це можна робити. От, якщо ви, звісно, не в якомусь мегаокупованому місці типу Маріуполі. Але навіть якщо вона буде рік, ми зможемо бути успішними в цьому. І в мене є маленький приклад. Ізраїль. Представляєте? Позиціонка вже скільки років. Я не хочу, щоб ми були, ну там, настільки, ми робимо все можливе, аби все-таки завершити. Але завершимо ми цю війну вже не політичними угодами, а саме знищенням противника. Тим ми успішно і займаємося. От, і що ще? Ми воюємо не перший рік. От, ми вже в цьому є. Просто ми тепер стали більш активніші і, можливо, агресивніші. Але це тільки від нашої великої любові. Бо якби в нас не було любові, ми б забили і стали б українською областю якоїсь там РСР. Фу, навіть не хочу про це говорити. От, а так ми незалежні, і це прекрасно. Це прекрасно, це прекрасний посил. Добре, що от любов наприкінці твого спічу була. Мені здається, це те, що може дати нам всім сили підтримки. Дякую за твою роботу, за твою енергію і лишайся у безпеці, наскільки це можливо в ці часи.